Минулої середи, 27 вересня, працівники комунального підприємства «Послуга» розчистили від побутового та непобутового сміття контейнерний майданчик, що на розі Миколаївської та Ветеранської. У четвер, 4 квітня, тут знову безлад. На цьому контейнерному майданчику було все повністю вичищено, тобто стояли контейнери, була зачищена сама площа біля контейнерів, цього нічого не було. Менше як за тиждень, ми бачимо, що, ну, ви бачите, що. Тобто люди виносять все, що заманеться, з двору виніс, а далі хай вони розбираються самі. Це неправильно, це неповага до мешканців, які тут проходять мимо, йдуть на роботу, йдуть в школу, проходять, взагалі проходять по цей контейнерний майданчик. Головна причина, чому контейнерні майданчики перетворюються на стихійні сміттєзвалища, полягає в тому, що окрім твердих побутових відходів, біля баків люди залишають промислові та будівельні відходи, рештки рослинного походження, а також зрізане гілля. Це залишки тварин, це залишки одягу, це негабаритне сміття. Заліза і тощо там може бути. Також часто зустрічається це будівельне сміття. Сміття біля баків є порушенням правил загальноміського благоустрою, зазначає головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю міської ради Андрій Бойченко. Одним із порушень правил благоустрою, виконання правил благоустрою є складування будь-яких відходів поза межами контейнерів або контейнерних майданчиків, що, ну, приводить до перевантаження контейнерних майданчиків і надання послуг. За порушення правил благоустрою територія міста Прилуки, відповідно до 152 статті Адміністративного кодексу про адміністративне правопорушення, передбачено штраф від 340 до 1360 гривень. Це так зване нетипове сміття заважає роботі комунальників. По-перше, в тариф не входить його вивезення. Втім, найголовніше, воно перекриває спеціалізованій техніці під'їзд до контейнерних майданчиків. Є випадки, коли непотріб залишають посеред контейнерного майданчика, при цьому баки, що там встановлені, залишаються напівпорожніми. Люди залишки дерева, проше сміття просто накидають, що унеможливлює його повне заповнення. І те, що не догрузили, просто складають в околиці, що в свою чергу, опять же, не дає можливості вивезти працівникам КП «Послуга» дані контейнера або взагалі перешкоджає під'їзд до контейнера для збору мусору. Часто у сміттєві баки викидають будівельні відходи, які при завантаженні завдають шкоди сміттєзбиральній машині. Останнім часом теж наблюдається тенденція виходу з ладу техніки КП «Послуга», тому що сміттєві баки викидаються нетипове сміття, точніше не побутове, і що приводить до пошкодження транспортних засобів, що в свою чергу приводить до того, що автомобілі знімаються з маршруту і приводить до збою прибирання сміття в місті. Якщо в контейнера вкидають будівельне сміття і воно попадає в машину, то при час пресування воно шкодить преси. Це основна причина виходу з ладу машин. Під час дії місячника і таке великогабаритне сміття комунальникам доводиться збирати та вивозити на сміттєзвалище. Втім, після завершення загальноміського прибирання цей непотріб прилучани мають власними силами доставляти на полігон твердих побутових відходів. Все, що є з дому, не можна сюди зносити. Ви подивіться, матраси лежать, скло, для це ж лобове скло від автомобіля. Ну не повинно це тут бути. Хотілося б ще раз і ще раз, щоб прилучани розуміли, що є побутове сміття, і це побутове сміття вивозить наше комунальне підприємство «Послуга». Інше сміття, якщо у вас таке є, особливо такі, як матраси, особливо це будівельні якісь матеріали, це повинно бути окреме замовлення на комунальне підприємство. І тоді комунальне підприємство приїздить до кожної оселі і вивезе це сміття. У ході місячника ситуація із збором та вивозом сміття у місті загострюється, адже в цей період прилучани інтенсивно зносять сміття різного типу до контейнерних майданчиків. Ми зараз вивозимо все сміття, яке знаходиться обабіч дорог, які знаходяться біля контейнерів, але це буде діяти тільки під час місячника. Місячник закінчується. Далі все сміття, яке не є побутовим, повинно бути утилізовано за окремі кошти. Чимало місця займає зрізане гілля, котре прилучани неподрібненим зносять до баків. Великогабаритні гілки. Оце буде, приїде послуга. Звичайно, вона приїде, комунальне підприємство, послуга приїде, це забере, але це тут якнайменше два рейси. І оці гілки вони будуть вести як повітря, тому що вони
Ну, займають об'єм, але ж нічого не важить. Разом з тим є і добросовісні жителі Прилук, котрі розуміють всю складність роботи комунальників та дослуховуються до їх прохань. Потрібнюють гілля та складають ув'язки. Гілки, будь-які відходи городництва у дрібний спосіб, тобто подрібнюйте їх до пів метра, робіть ув'язанки і вже, якщо нема куди, зробити десь компостну яму, тоді вже виносьте, будь ласка, до контейнерного майданчика, але ж наголошую, це тільки під час місячника. Загалом по місту налічується 77 контейнерних майданчиків. В'ячеслав Хорт називає найпроблемніші з них. Вулиця Соборна, 125, це у нас перехрестя вулиці Костянтинівська-Пушкіна, це у нас перехрестя вулиці Ветеранська-Миколаївська, також у нас ще зараз є таке місто, як району там вулиці Лермонтова і також вулиця Козача. Міська влада закликає прилучан дбати про чистоту вулиць нашого міста, цінувати нелегку працю комунальних служб. Чистота в нашому місті залежить від свідомості наших мешканців. Якщо ви хочете, щоб в нашому місті був порядок, не створюйте стихійних сміттєзвалищ. Поважайте роботу міської ради, поважайте роботу усіх комунальних підприємств і любіть своє місто.